присвяченому Дню захисника та захисниць України. Характерник. Етнопоказ, куди вийдуть 14 військових України з 14 історичних регіонів України. Вони вийдуть не одні, своїми матерями, донями, коханими. Розкажуть вам свою власну історію, розкажуть про свою ідентичність в серці. Господи, помилуй, Боги, Україна, де поповні ті полки, де звичажні юнаки. Руслан, позивний Богдан. Наприкінці листопада 2014 року, після декількох днів боїв за аеропорт, у нас були перші втрати. Коли у нас відбили старий термінал, ми зосередились на обороні нового. На допомогу катерицям підійшли свіжі сили російського спецназу, і вони хотіли відразу відбити у нас новий термінал. Пішли штурмувати нас великими силами, згадує Руслан Борович. Руслан сьогодні у старовинній вишитій сорочці із етнорегіону Поділля. Це сорочка початку 20-го століття. Дмитро, військовослужбовець Державної служби спеціального зв'язку та захисту інформації України, учасник антитерористичної операції на сході України. Через загострення ситуації на фронті, викликаної наступальними діями російського агресора, початку 2015 року добровільно виявив бажання та подав рапорт на проведення для подальшого проходження служби в зоні ООС у складі підрозділів Держспецзв'язку в районі міста Маріуполь. Протягом цього часу перебував на сході, отримував величезну моральну підтримку своєї родини. Етнорегіону Приазов'я. Це сорочка також початку 20-го століття, повністю ручна вишивка і ручний пошив. Андрій 4 роки був на війні, тільки в минулому році повернувся. Це були тяжкі та складні роки. Тяжко проходив адаптацію, коли повернувся. За останній рік позбувся всіх шкідливих звичок, займається йогою та дихальними практиками. На передову в щастя до нього приїхала дівчина, якій він зробив пропозицію. Потім вони вдвох влаштували пікнік на водосховищі Луганської ТЕС і спостерігали, як ведеться бій на Щастинському мосту, як летять туди трасери та реактивні снаряди. Друзі, Андрій вишитій сорочці із Надніпрянщини. Це старовинна сорочка столітньої давності, оздоблена ручною вишивкою. В роки російсько-української війни з 2014 по 2021 рік Ігор проводить паралель із тими подіями, які переживав його дідусь під час Другої світової війни. Ігор пішов у лави добровольчих батальйонів, зовсім як його дідусь у свій час. Ігор брав участь у боях під Іловайськом, де був серйозно поранений. Отримавши кулю в печінку під час проходження зеленого коридору, чудом він зміг вижити, але потрапив у полон. А там, у полоні, інколи мріялось про одне – побачити сонце. Переживши полон, Ігор відчув, що, можливо, вищі сили оберігають його як у винагороду за той добрий вчинок діда і за те, що обоє добровільно йшли на вірну смерть заради визволення рідної землі. Друзі, оплески цій чудовій українській родині! Поки гурту на війні і можливості проходити небагато, то закохані вирвали традицію пити каву разом онлайн о 7 ранку. І вечірні розмови о 22.00. Щодня Оленка завжди переживає, чекає звільнення не лише мене, а й весь наш підрозділ. Перша зустріч була в червні в Києві. Де моя любов? Де моя мрія? Де моя полоненка, без котрої мене нема? Ти і моя малята найдорожче, що в мене є. Я хочу сказати, що я вас люблю. І настав той час, коли я хочу сказати, чи став
останешся ти мені завжди живим. Так. Так, вона сказала так. Ура! Можемо спати з людьми. Друзі, Гірко, напевно. Гірко! Буду говорити про строчку після Гірко. Всі просять, дуже просять. Скільки казати ще? Благословлю.